землі. Так, нормально? Так. Що це не запорозькі, не татарські землі. Що тут колись дуже давно були давні греки. Потім тут нічого не було, ні запорожців, ні татар, Кримського ханства, нічого. А потім прийшла Росія, це все заново заснувала. А тому перейменування, причому вони стосувалися не лише татарських нас, наприклад, Новоселиця або Новий Самар, центр з Запорозької Самарської Паланки, отримав таке горду назву Новомосковськ, можливо, знаєте, де стара Запорозька церква стоїть, а місто отримало назву Новомосковськ. І так само тут на півдні, знаєте, що Ахтяр став Севастополем, так? Акмічет чи Акмінджит стала Сімферополем, а Кефі чи Кафі повернули давню назву Феодосія. І тут так само було і в цьому кутку. Адже Дере став Авідіополем, Хаджибей став Одесою, Сакали став Вознесенським, ну і тому подібне. Назви мали бути або російські, або нібито давньогрецькі. Ну, стосовно самого нашого краю. Свого часу тут ще були землі, напевно, знаєте, Київської Русі. Чорне море за часів давньої Русі їх називалося як, можливо, ви знаєте? Понт Евксинський. Ні, Понт Евксинський називали його стародавні греки. А за часів давньої Русі називали його Руське море. Як писав Геродот Арабів Аль-Масуді, чому воно Руське море? Бо ніхто, окрім русів, по ньому не плаває. Причому руси плавали, як описував Костянтин Багрян, народний імператор, який, напевно, знаєте, нібито закохався в Ольгу. Вони плавали завжди вздовж берега моря. І вони всі плавали, тобто, які плили, коли плили до Константинополя. І вони бачили Одеську затоку. Я не знаю, команди, і той самий Аскольд, коли плив на Константинополь, і Ігор, і до нього, звичайно, Олег, і потім Ольга, і Святослав. Вони всі бачили Одеський берег, вони впливли вздовж берега моря. І того самого Руського моря, як тоді називали, Понт Евксинський, це давньогрецьке море, дружелюбне. А далі сюди присягалися, ну, до речі, тут, між іншим, на Одещині, на півдні, жили загадкові плем'я уличів, загадкові племена, уличі і тиверці. Як писав Нестор, що міста їх аж до Чорного моря є. Так. Добро. Нестор, що міста їх аж до Чорного моря є. Де ці міста уличів загадкові, він не сказав і не назвав назви. Але є версія, напевно, знаєте, що напроти Херсона є Олешки. Те саме було стародавнє, було там стародавнє місто. І нарешті цьому місту Цюрюпінську повернули його стародавню назву Олешки, яку воно зберігало. Це початку міста, потім урочище, потім там була Олешківська Січ. Бачите, тисячоліття зберігала назву, в радянські роки перейменувала на честь Цюрупи. Ну, далі сюди сягала влада Галицько-Волинської держави. В ці міста теперішні румунські Галаці, Яси, це колишній Малий Галич, це Яський Торг. І пригадуєте слово полку Ігорів, сказано, що про Ярослава Смомисла, що пускає він свої суди по Дунаю, так, що виходив він в Чорне море. Десь тут в місцях Одещини і виходила Галицько-Волинська держава до Чорного моря. Через Одеську затоку, між іншим, плили галицькі вигнанці, не знаю, що там мається на увазі, в літописі Галицько-Волинському, які плили на нещасливу для руських воїнів битву на річці Кал. Це 1223 році вони спустилися, як сказано в літописі, по Дністру, далі прийшли по морю до Дніпра і там далі піднялися, тобто теж через Одеську теперішню затоку. Ну, далі, тут була влада Золотої Орди. І якщо там в нас була, в інших землях було монголо-татарське ярмо, тут просто була Золота Орда. Аж до Дунаю, тут слід сказати, що в ті часи тут був зовсім інший клімат. Тут не було дерев, тут була висока трава, були так звані суховії. Це от я пару разів бачив, але це іноді приходять ці суховії з Африки до нас. Коли через море чорна-чорна хмара, абсолютно чорна, яка випадає якимось піском. Тобто це не дощ. Тут ходили вірблюди, ходили до кінця 18 століття. Цікаво, що слово верблюд слов'янського походження, велеблуд, далеко ходить, як ведмідь чи медведь, знаєте, відає мед, медвідає, то конкретно верблюд – це його
функції, він далеко ходить. Це свідчення того, що наші предки тут добре їх знали і бачили. Після падіння Золотої Орди сюди поселилася влада так званого Великого князівства Литовського. Можливо, знаєте таку державу, але називали його Велике князівство Литовське, Жмойське, Руське і так далі. З самого початку це, скоріше, була більше білоруська держава, ніж литовська. Знаєте, що столиця Вільно була суто слов'янським містом, теперішній Вільнюс. Лише в 20 столітті це місто було перейменовано. А пізніше це переважно українська держава. І от в 1362 році литовський князь Альгерд разом з місцевими, звичайно, українськими воїнами переміг татар в битві під Синіми водами. Це ще пізніше, власне, там росіяни ніби перемогли під Куліковським, в Куліковому полі, в Україні це було раніше. Це 1362 рік. І в цьому бою загинув серед там загиблих вказаних татарських ханів, вказаний хан Кочубей. І вказано було пізніше в літописі, що на честь того Кочубея назван порт Кочубей і озеро Кочубейського біля Чорного моря. Це найстаріша версія, власне, походження назви Одеси Кочубей, він же Кочубеїв, а пізніше Хаджибей, потім Катерина списком перейменує його на Одесу. Так, власне, ми зараз виїжджаємо тут, власне, нові такі, бачите, райони. Свого часу до революції, там, де ми їдемо, тут були дачі багатих городян, поруч французький бульвар, напевно, знаєте, таке місце, там теж до революції були дачки. Причому тоді стандартна дачка 25 гектарів. Свого часу, коли тут змінювали клімат на початку 19 століття, то влада безкоштовно давала такі дачі з умовою посадити 800 дерев. Ну, дерева треба було поливати. Якщо людина це робила, то вона отримала здачу безкоштовно. Зараз, звичайно, 25 гектарів, ніхто тут безкоштовно не надасть. Зараз будемо повертати, там проспект Шевченка, і коли будемо їхати від нас, можливо, ви вже бачили його, від нас, виходить так, праворуч, буде Одеський національний політехнічний університет. Він заснований 1918 року, коли в Одесі був такий, в Україні був такий цікавий правитель, який, будучи генералом, пригадайте, дуже багато зробив для культури. Це був хто? В 18-му році Павло Скоропадський, гетьманат Павла Скоропадського, і при ньому, між іншим, не лише Академію наук, не лише університет в Дніпрі був заснований, не лише університет в Сімферополі, між іншим, киянами, хоча ніби це не і була не його юрисдикція, не лише два університети українських, включно в Кам'янці-Подільському, Академія наук, а між іншим і Одеський політехнікум, заснований, буду повірити мені, Павлі Скоропадському, цього року йому виповнюється 100 років. І навіть є така ідея назвати його імені Скоропадського. Ми зараз будемо їхати, він від вас буде, якщо ми будемо їхати саме по проспекту Шевченка, він від вас буде праворуч. Свого часу це найбільший був виш на півдні України. А тепер повернемося до тих давніх часів. На честь того хана Кочубея ніби був і названо, до речі, він належав до чингізітів, до нащадків Чингісхана, було названо місто Кочубей. Але пізніше воно згадується вже під владою Великого князівства Литовського. Коли такий був легендарний і славетний воїн, литовський князь Вітовт, прорвався до Чорного моря, тут і, власне, виникло тоді в литовській державі такі міста, як Дашков, це пізніше Очаків, тобто його заснували не турки, його заснували ще до того. Це Дашев або Дашків. Це Чорнігород, загадкове чорне місто, наприклад, Білграду, Дністровського було ще чорне місто. І це Кочубіїв чи Кочубій. Тобто татарська назва Кочубіїв – це українська трішки, от така транскрипція, місто Кочубія. Так виходить, як Київ, Кочубіїв, так? Це воно згадується вперше 1415 року. Дуже такі цікаві події. А, до речі, бачите, ви приїздите, з ліворуч від вас, звичайно, це колишній наш обком партії, тепер адміністрація. І це, бачите, така, напевно, знаєте, шлюбна світлиця, там, де при губернаторі Саакашвілі така ідея, щоб можна було шлюб укласти за один день. Така. Праворуч від вас це наш Одеський національний політехнічний університет, заснований при гетьмані Павлі Скоропадському 100 років тому. Скоро буде рівно 100 років. Далі, говорячи про ті
далекі часи, 1415 року, Чертопольський король Владислав Єгайло. Він подорожував по своїх землях, це Західна Україна, і в місті Снятині він зустрів послів від Константинопольського патріарха і від імператора Візантійського, і на їх прохання надав їм щедру допомогу зерном, яке можна було взяти в його королівському порту Кочубіїв. Оце перша писемна згадка про порт Кочубіїв, зверніть увагу, не якесь там село, а вже порт. І цікава така подія, що саме у зв'язку з тим, що один католицький християнський правитель допомагає іншому православному допомогою щедрою зерном. Ну, пізніше цей Кочубіїв згадується навіть як приватна власність панів польських, це Теодорій Пучацький, він же є Зливецький, власне, володів цим містом. Пізніше тут згадується, ви чи бачите, навколо нас це будівлі початку 20-го століття, це стиль модерн. Там далі ми будемо повертати, це Одеський шпиталь, мабуть, знаєте, на повороті від нас він буде праворуч, і там далі от в глибині від нас зараз праворуч по Пироговській. Дуже, ще до революції заснований, дуже такий цих добрий шпиталь Одеський, зараз, звичайно, там лікуються і лікувалися чимало воїнів АТО. І загалом, здається, одеські лікарі, вони відомі своїми, як чудові фахівці. Так, зараз ми повертаємо від вас. Ліворуч – це штаб колишнього Одеського військового округу. Зараз, здається, штаб Південного оперативного командування. Цілий квартальчик там. Будівля, до речі, дуже міцна. Це коли будували в радянські роки, там заліза дуже багато. Тобто вона така, щоб витримувала серйозні удари. Ну і, власне, продовжуємо, що там далі було. Тобто тут була влада Великого князівства Литовського, але, звичайно, не литовське чи польське зерно вивозили через Кочубіїв. В цей час, на нетривалий час, до Чорного моря перервалася така українська земля. Власне, історико-етнографічний регіон український. Напевно, знаєте, це, до речі, від вас зараз подивиться ліворуч, дореволюційний теж шпиталь, зараз вже ні. Там от будуть хрести, от використані такі, як медичні, і від невітражах, і в цеглою викладені. Тобто тут квартальчик такий, де іще до революції були лікувальні заклади. Далі. Це земля Поділля. Напевно, знаєте таку землю українську. Є Західне Поділля, це Хмельниччина, так і Кам'янець-Подільне. Є Східне Поділля, це Вінниччина. Ну, від нас ліворуч, ви знаєте, це Куликове поле, там далі будинок Проспілок. Ми зараз повертаємо по вулиці Канатній. Ну, нас ви бачите... Це вулиця Канатна, тут колись був канатний завод, такого давно вже нема, але вулиця має таку назву. Стосовно, Поділля, чому власне Поділля, напевно, знаєте, діл українською мовою це низ. Це українці з Галичини і Волині освоювали там низя Дністра. Вони йшли по Дністру, по його лівому берегу, Кам'янець-Подільський, потім Братславщина, Вінниччина, Бар, там та чимало інших фортець. І тут нарешті при Вітовці на нетривалий час Поділля перервалася до Чорного моря. І тоді згадували, що в землі Подільські замки, тобто фортеці, це Кочубіїв, це Одеса, Чорнігород, десь, напевно, Авідіополь теперішній, напроти Білого міста було Чорне місто. Це Дашев, Очаків, це все в землі Подільські замки і Подільські старости, тобто Подільський, оце статус там і староста, тобто губернатор Теодорік Бучацький був їхнім власником. Ну, але з часом ситуація змінюється, і в 1454 році османи здобувають Константинополь, Стамбул, і поступово вони здобувають тут фортеці, зокрема, Білгород-Дністровську теперішню фортецію, яка належала молдавській державі, в цей час і Молдова приривається до Чорного моря до того. І сюди приходить влада Османської імперії. Ну, слід сказати, що Османської імперії і весала Османської імперії Кримського хана. Так? Ви знаєте, що Кримський хан був весалом Османської імперії, але у Кримського хана були свої весали. Це часто їх називають татарами, але це не татари, це народ тюркомов, який кочував тут, в Північному Причорномор'ї, на Одещині, називали їх нагайці, так? Нагайські орди, Буджацька орда, це південь Одещини, а тут між Дністром і Дніпром, навколо теперішньої Одеси, кочувала Едесанська, чи Єдесанська орда.
Ну і коли сюди прийшла влада Османської імперії, край не одразу занепав. Навпаки, в цей час виникає такий район, через який ми будемо сьогодні їхати, і на якому власне відбулася та славетна подія, перемога Семена Палія над така невелика перемога над татарами 1691 року. Це, можливо, знаєте, це район Пересип, та? І молдаванки і Пересип побажають кості моряка. Ну, назва Пересип, вона давніша, ніж назва тут Одеси. Ще 1442 року при Великому князівстві Литовському, коли Язлевецький починає сперечатися з чиновниками польськими за цей Пересип, а вони кажуть, цей Пересип не твій, твій Кочубіїв, а Пересип нещодавно принесла морем з інших земель короля. Справа, ще тільки не королівських, інших земель. Пересип так називають, власне, вже слов'янське слово, піщана коса. Ця піщана коса відокремила дві затоки. І ці дві затоки стали двома озерами. Це теперішні Лумани, Хаджибеївський і Куяльницький. Ну, коли дві затоки стають двома озерами, ясно, що там вода стає все більше і більш солоною. Вода випаровується. І там починає осідати сіль. І особливо от Хаджибеївський Лиман, він підживлюється річками, там не така солона вода. А от Куяльницький Лиман, там дуже солона вода, і там висідала сіль. А скільки, власне, чому, власне, потім і Одеса так піднялася? Це ж найближчий порт до українських регіонів. Це чому, власне, така важлива зараз Одеса? Це ворота в море для всієї правобережної Західної України. І це найближчий був пункт, куди почали приходити українці, які приходили по сіль. Ви знаєте, їх називали як? Чумаки. Але назви чумак з'явилися лише в середині 17 століття. Первісно їх називали соляники. Тобто це не купці, це усілякі селяни і так далі, які приходили по сіль. Оце соляники. Оці соляники приходять по сіль до Кочубієва. І був вже договір, це 1540 року, де два пункти до цього договору стосувалися. Кочубієва, це, тобто теперішньої Одеси, це договір між кримським ханом Сагіб-Гіреєм, дуже такий був відомий хан сильний, і польським королем, литовським князем в одній особі, потім він створює Річ Посполиту, Сигізмундом II Августом, де два пункти стосувалися вільно сіль брати в Кочубієві і вести до Києва, Луцька та інших міст. Відьмуть увагу і на Київщину, і на Волинь постачались з Кочубієва сіль. І було сказано, що перебувати засторожує людей царьових, тобто дуже цікаво, договір то був церковно-слов'янською мовою з українськими ще словами. Там сказано, якщо якась шкода там буде, то цар цю шкоду чи його милості королю заплатить. Мається на увазі компенсація. А цар цікаво, цар це мається на увазі кримський хан. Кримські татари дуже теж були, не любили, до речі, переважно, ви знаєте, московських царів, і вони вважали, що це зовсім не царі, це московські князі. Там так і сказано, що московський князь, а кримський цар. От, власне, тобто був гарнізон в Кочубієві, і тут був татарський гарнізон, бо, здається, саме селені промисли в кримському ханстві вважалися особистою власністю кримського хана. І сюди ходили каравани цих самих селяників, привозили ще по всій Україні, звозили сіль. Ну, але знаєте, досить скоро в цей край з'являються інша сила, яка воює з татарами, це українські козаки. Причому це ж цікаво, що українські козаки, саме хоча слово козак тюркського походження, і є версія, що українці, до чому тут зараз приїздимо, це в нас вулиця Єврейська, на якій в нас на Єврейській знаходиться управління МВС. В нас і СБУ, і МВД на Єврейській. Да, це в нас така ситуація. Зараз ми їдемо по вулиці Польській. Пізніше Одеса зросте знов-таки на українському зерні. І в тому числі ці Потоцькі, чи Чартерийські, Сабанські, там Сангушки, вони сюди будуть вести своє зерно. І це вулиця Польська. А там далі частину цієї вулиці був у нас такий мер Гудвіц, він перейменував честь загиблого польського президента Качинського. Тобто в нас є такий от там шматочок вулиці, далі називається Качинського. До речі, цей узвіз, це теж польський узвіз. Дичі, в нас є назва Грецька вулиця, бо грецькі купці торгували українським зерном. Виробляли зерно то українців в 19 столітті. На цьому зерні, власне, зросла Одеса. Але торгували ним іноземці або свої поміщики, поляки, там грецька, італійський бульвар, французький бульвар, польська вулиця і так далі. Повертаючись до тих давніх часів, козацтво, власне, можна сказати, можна сказати, що перед Христом, що вона фактично виникла
На Одещині, вперше зрадка на Одещині. 1489 рік, і я така точка зору, що зрадили вперше українські козаки. Інша точка зору – 92 рік. Але ж, якщо 89-й – це точно Одещина, а скільки це було на річці Севранці, на півночі Одещини річка Севранка. Да, бачите, ми спускаємося, над нами Строгановський міст, але вже в новому радянському варіанті. Спускаємося по польському узвозі. Між іншим, оця от так звана карантинна балка – це був центр турецького османського Кочубієва. Саме тут от був його господарський центр. Там от поруч, від вас зараз там паралельно є такий провулок, він іде праворуч, і там зараз така розруха, і ми якось відрифували, сказали, що в притулках було краще, ніж зараз тут перебуває в цій так званій канаві. Ну, вона, власна. А от вас, речі, оце от розруха називається чи праворуч, ліворуч гляньте, ви такий спуск цікавий, узвіз Ланжероновський, там навіть видно оперний театр вгорі. Оце був перший в'їзд з порту в Одесу. А від вас праворуч це в'їзд на Одеський порт. Тобто не на морвокзал, а саме на Одеський порт. Цікаво, тут ще була Османська митниця, була саме тут, коли в 1764 році тут турки відбудовували Хаджибей. Я не назову ім'я цієї людини, яка була керівником порту, він дуже складне і довге, чи тасманське таке ім'я, але він був медресі, одного з медресе Стамбула, людина освічена, і от тут був його будинок, він був керівником митниці. Тепер тут теж митна площа, бачите, тут вже більше 200 років митна площа, і там на в'їзді погруддя Дерибаса і Деволана. Це в'їзд на Одеський порт. Тобто от не на морвокзал, можливо, там були, а саме на порт. Ми їдемо по вулиці Приморській. Цікаво, що ця вулиця, це людина забрала її у море, саме в цій ділянці. Колись тут була вода. За щасливо османських, вище над нами Приморський бульвар від вас ліворуч. Зараз буде потім потемкінці сходи, можете подивитися на них знизу, коли просто. І от, тобто, це було, тут була вода, тут були скелі, це все люди забрали у море. Достатньо сотні метрів, несипні, і весь порт перебуває на території, ну ви там дайте, морвокзал перебуває на території, де колись була вода. Від вас зараз ліворуч гляньте, Потьомкінські сходи, Дюка, таке все інше, парадний вхід в місто. Бачите? А, да, знизу. Справа в тому, що він знизу, здається, ж більше ці сходи. Там насправді архітектор Франц Бефо, ну на той час переважно, знаєте, будували італійці 19 століття по всій Європі. До речі, він не італієць, він швейцарець. Він посилив ефект перспективи. Він кивав, ці підпорні стіни від вас вони ліворуч. Кілометри підпорних стін підпирають, тримають. І не лише тут, а на горі скелю Приморського бульвару. Дуже давню скелю. Там насправді ціла система цих. Ну, все відомий одеський тещо. Міст, збудований при керівнику обкомі партії Синиця був такий, і коли він збудував, сказали, щоб ходити до своєї тещі. Насправді це неправда, ну так назва тещі міст закріпилася. До речі, можливо, на нього даремно наговорювали, його поставили при Хрущові, а при Брежнєві почали його, потім зняли. Дуже багато при цьому Синиці було збудовано в Одесі, я подивився, зробили йому якусь таку погану рекламу, що лише те, що в місті все. Ну, далі. Сюди почали, власне, ходити козаки з 1489 року, коли королевич Ян Альбрехт щось походив на татар, то казано було, сказав Мартин Більський, написав, допомагали йому в тому місцеві козаки. І була велика битва на річці Севранці. Це північ Одещини. Ви ще ліворуч гляньте, там будуть ще отака от сходи, да? Достатньо високі. І тут чимало подібних сходів. До речі, ці називали смерть подводникам в радянські роки, чому не проти воєнна гавань. Ці нещасні підводники на дизельних підлодках були, а там вони ж дуже маленькі, там фактично не було місця, де розвернутися. І під час, тут ще один сходний сход, під час довгих переходів вони просто атрофувалися м'язи. А каже, от вони приходили, називається, в порт, хочеться взагалі якою побігти, а ці сходи були дуже підступні. Вони вище Потьомкінців, а сходинок там менше, тут 163 сходинки. І хапало просто серце, забирало нещасних їх швидка. Ну, така от справа. Між іншим, по цим сходам кожного дня піднімався молодий королів
Він тут жив на Приморській, а навчався в Одесі, саме в Одесі він захопився планірізмом. І от по цих сходах він, можна сказати, сходами кожного дня по торгово піднімався. Чи то його це не хвилювало. Зараз ми їдемо по цьому, той самий район Пересипу. Бо той самий, зараз достатньо широкий, який створився всередині 15 століття, а потім тут житимуть козаки чорноморські, які будуватимуть Одесу. І тут, між іншим, вулиці є Чорноморського козацтва. Ну, чому паралельно від нас іде? Чому Чорноморського козацтва? Справа в тому, я казав, що система перейменувань. Катерина Друга прямо казала, не буде слова, не буде поняття. Ви знаєте, що коли повстав Пугачов, то його рідну станицю Зимовійську перейменували на Потьомкінську, річку Яїк перейменували на Урал, щоб вона не нагадувала про їнських козаків. Їнських козаків перейменували на уральських, тобто слово зникнуто. Слово гетьман мало зникнути, коли вони сказали, щоб назву забули, було прямо сказано. І коли Потьомкін з колишніх запорожців, розуміючи, що буде нова війна з російською з Османською імперією, коли Росія анексувала Крим в 1783 році, коли він почав з них ліпити нове козацьке військо, вона прямо її лист написала: добре, що вони воюють, добре, ці вірні запорожці, але зроби так, щоб назву зміни, щоб ніхто не подумав, що потрібно відробити Запоріжжя або Січ. Тобто прямо слово Запоріжжя, Запорозький і Січ одночасно були Катериною заборонені, тому створилася така назва. Зараз їдете вулицею Чорноморського козацтва. Це колишні запорожці, що служили Російській імперії, щоб штурмували той османський хаджибей. Їхнім першим атаманом був Сидір Білий, потім штурмував хаджибей Захарій Чепіга, а потім Антон Головатий, достатньо відомий, став дуже відомий, бо дуже сподобався свого часу він молодому Квітку Основ'яненка, коли їхав в 1792 році до Петербурга випрошувати десь хоча б для запорожців, для цих самих чорноморських козаків землю, то в маєтку з Квітки в основі, ну, поміщика Квітки він зупинився і так сподобався Слов'яненко, що той потім зробив йому піар там. Анекдоти про Потьомкіна і Головатого в нього були, нарис Головатий, а потім Шевченка вірші до Слов'яненка написав наш завзятий Головатий, і тому Головатого всі знають. А власне, а Захарія Чепіга, який, власне, був отаманом, знають менше. Ну, так чи інакше, що це насправді тут скрізь місця бойової слави козацтва. Тут козаки воювали з татарами, тут козаки штурмували османські фортеці. Ви знаєте, що в фортецях стояли гарнізони османські. Фортеці не підлягали приморське Кримському ханству. Кримському ханству підлягали міста, які в центрі, да, це от Бахчисарай, там так далі. А чи тут і в Акермані, в Кілії, в Очакові, в Ачікалі, так, Очаків, так? А чи те в Очакові стояли османські гарнізони. Наприклад, в 1516 році перший серйозний похід козаки українські під проводом Прислава Лянскоронського і Остапа Дашкевича здобули Акерман, теперішній Білгород-Дністровський. Цікаво було, 500 років в Україні навіть не відзначили. Чому це важливо? Щоб показати, що це не Російська імперія визволила. Пробачте, за 300 років до них тут була османська чи те українське протистояння. Тут були козаки, тут були татари. Та Російська імперія лише під кінець, під шумок, коли вже козацька сила і татарська були знесилені, обидві сторони сюди приперлися і це все позагарбило. Ну, тривалий час Кичубеїв, це місце таке теж, куди приходять, скажився вже Сагіб Гірей, що селяни, які приходять ще посіль, б'ють татар, в полон беруть і так далі. З часом цей самий Кичубеїв занепав. Але ситуація змінюється вже в 18 столітті, коли, власне, знаєте, і українці знесилені були після руїни, і Кримське ханство знесилене. І коли в українських землях починають поляки на правобережжі повертати кріпацтво, чимало українців, як не дивно, втікає до своїх ворогів, до кримських татар. Ці ж землі належали Кримському ханству, правий берег Молдови, яка теж була залежна від Османської імперії, лівий берег Кримському ханству. І от сюди втікають чимало українців, сюди втікають, переселяються частково волохи. І татари здавали їм землі тут, між Прижиччі, під Південного Бугу і Дністра, під десяту частину врожаю. Кажучи, десяту частину, морально віддавати не боляче. Між іншим, так само за зразком татар здавали свої землі Запорожці.
запорізькі козаки 50-ту частину вражаю, не запорожцям. І центр цієї території був в Дубосарах. Там був так званий Дубосарський гетьман. Звісно, ці гетьмани були українці. Це ті, які були, пригадуєте, після Петра Дорошенка був Юрій Хмельницький, потім був такий господар Іван Дука, потім так далі, потім це гетьмани ханської України. От мало хто згадує, що тут була так звана ханська Україна. Навіть офіційна назва ханська Україна або татарська Волощина. Тобто землі належали Кримському ханству, але жили не мусульмани, тут орали землі на півночі Одещини. І населені пункти такі, як Ананів, Криве озеро Миколаївської області, Балта, теперішній Подільськ, Бирзола, Окни, вони всі виникли ще під османською владою. Але там були православні церкви, там жили православне населення. Тобто татари цілком нормально до них ставилися. Окрім українців і молдаванців, де втікають старообрядці росіяни, це некрасовці і липовані. Сюди торгували активно євреї, тут навіть дуже маленький з них був відсоток, а торгували, звичайно, греки і вірмени. Тобто тут насправді в цей час відроджується край, і через Кочубіїв починають експортувати знову зерно, зерно ханської України. Відроджується життя в центрі теперішньої Одеси. Це все ми їдемо по району Пересипу. Свого часу тут була піщана коса, потім тут був вперше по 19 століття величезний парк, так звані Левшинські плантації, а потім, каже, знов стала пустеля через те, що тут збудували заводи. Але зараз заводи занепали. Ми приїздили, от з одного боку праворуч від вас був колишній завод Генна, це німець Ген збудував завод в другій половині 19 століття, в радянській, який це завод Октябрьської революції, який випускав свого машини. На рекламі цікаво цього заводу Генна дореволюційного німець Ген, такий, знаєте, в костюмчики, в шляпі, все дає українцю в шароварах і в вишиванці, передає йому свій плуг. Плуг заводу Генна вважався найкращий для південних степів. А зараз заводи, звичайно, не працюють. Ми їдемо дуже жваво, ця магістраль. Ця магістраль веде до спального району, який в Одесі називають Паскот, це скорочено поселок Котовського. Селище Котовського. Далі давайте продовжимо. В 1764 році турки будують у Хаджибії свою пристань. Бо там, до речі, митна площа, там де ви були, там же була вода, я казав. От саме там була збудована велика пристань на сваях. Причому спеціально для цього Стамбула більше 100 майстрів, бо не було місцевих майстрів, які вміють працювати з цим деревом, і морена дерева було привезено. Велоші, як і зараз молдовани працювали, так тоді молдовани, відроджують на Приморському бульварі, там, де Воронцовський палац була фортеця стара Литовська, вони відбудовують фортецю. Іноді називали її, але кажуть, це така неофіційна назва, Єнідунія, Новий світ. Є версія, що це, як сказали росіяни, коли про це дізналися, що це, каже, нам відповідь на нашу Новоросію. Ми тут Новоросію заснували на запорожських землях, а вони нам відповідь Новий світ. Доповіли про це запорожці, росіянам, але досить скоро, що дві російсько-турецькі війни спустошують цю територію. Всіх російсько-турецьких війнах хто воює? Ті ж самі запорожці продовжують воювати на боці Росії. В першій війні під назвою «Запорожці», а в другій війні вже під назвою «Чорноморці». І в першій війні, зокрема, був такий похід Семена Галицького, полковника Запорозького, на Хаджибі 1769 року, коли вони тут взяли 37 тисяч коней. Увіть, які тут були, власне, казалось, що тут були резервні табуни Кримського хана. Між іншим, тоді вони тут взяли ще навіть 160 вірблюдів. Все останнє, коли вірблюди згадуються тут, 1769 рік. Та ще подарували, там зробили подарунки цариці, насліднику і так далі, і тому подібне. Там по жеребцю, по вірблюду, по татарському хлопчику, ще щось таке. А наступний рік 1770-й. Петро Калнишевський, знаєте, останній кошовий атаман Запорозької Січі, так? Пізніше, який помер на Соловках в віці 112 років. Саме тоді при ньому козаки, з ним це 6 тисяч запорожських козаків спустошують Аджедере, це був великий татарський порт, теперішній Авідіополь, Аджедере, а потім спустошують передмістя, беруть повністю Хаджиби, окрім фортеці. Там, до речі, був великий бій на Приморському бульварі за якісь будинки, де загинуло чимало запорожців і, зокрема, корінний атаман Шаперець. Калашевський, це теж місце бойової слави, фактично його він. Потім в подяку за його бойові подвиги Катерина II відправить його на Соловки, а Запорозьку Січ зруйнує. Після зруйнування Запорозької Січі цікаво, що саме сюди втекла частина запорожських козаків. Ви знаєте, пізніше вони створюють собі Січ за якою річкою? За
Дунаєм. За Дунай. Але вони сперевісно хотіли сюди, не хотіли вони за Дунай. В них було гасло на Тілігул. Оце Тілігул, Ділігіл, да, скажене озеро. Воно було знамените, ще писав Баблан, дуже багатою рибою. І вони завжди тут ходили на промисли. Вони хотіли сюди, в Одещину. І вони просили Османської імперії тоді Хаджибій, Аджидере, тобто Відіополь і Янікополонію, Паланку теперішню. Але російський уряд попросив Османський уряд прибрати цих запорожців подалі від їхніх кордонів. І їх тоді відправили за Дунай. Ну, власне, бо, до речі, скоро вже і буде ця місцевість, це Лузанівка. Обрали саме цю місцевість для Христа, бо тут достатньо зручно і видно. Але треба дивитися, де воно тут є. Виглядає, я не знаю, чи можна приїхати цей хрест. Далі, стосовно, ну, а потім вже, який був визволений чорноморськими козаками і іншими, на чому зросла адреса? В 19 столітті, з 1800 до 1820 років, вона зросла на українському зерні. На українському зерні Правобережжя, яке просто пішло через Одесу. Та направо, так? Так, сюди. А поки, знаєте, пропустимо трамвай. Українське зерно повернуло до Європи, і за 20 років Одеса стала найбільшим містом України. Це великий історичний центр. До 1917 року Одеса була більше Києва. Тобто в нас, знаєте, Київ такий споконвічний центр, але були часи, коли Львів був більше за Київ, кілька століть, і було майже 100 років, коли Одеса була більше за Київ. Через це в неї такі зараз великі проблеми з старим історичним центром. Будували, напевно, знаєте, Одесу з місцевого каміння, так, з черепашника, які доставали просто з-під землі, а хто пішов працювати перший в катакомби, колишній запорожця. Можливо, потім про це скажемо. Так? Дякую вам. Дякую. Дякуємо. Так, виходимо.